Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Книгу цієї письменниці відзначено премією «Книга року» BBC 2019. Що то за книга? Будемо дізнаватися від самої авторки, бо сьогодні вона в нашій студії. Це Тамара Горіха-Зерня, письменниця, журналістка, волонтерка, лауреатка Національної премії України імені Тараса Шевченка. Пані Тамаро, дякуємо, що доброго ви дня приїхали до нас з Києва. І будемо говорити і про цю вашу книгу, і про іншу, які вже мають величезний успіх як в Україні, так і за кордоном. Добре, дякую. Приємно бути в Дніпрі і з радістю. Дякую за запрошення. Пані Тамара, ви написали дві лише ці книги, і вони вже мають таку популярність. З чим це пов'язано, як ви думаєте? Ну, зараз би я мала розправити плечі і сказати без зайвої скромності, що це завдяки винятковій якості цих книг і майстерності авторки. Не без того, звичайно. Насправді, мені здається, обидві книги, і «Доця», і «Принцип втручання», вони лягли в канву певних наших з вами змін суспільних. І я б цю канву позначила так: сучасники для сучасників і про сучасників. А ми зараз з вами переживаємо на наших очах багато різних речей, і, зокрема, ми бачимо, як з'являються нові імена в літературі, і які починають на повний голос писати про нас, про українців, про те, що з нами відбувається, про нашу війну, про нашу боротьбу. І виявляється, що без жодної меншовартості, порівняння з іншими країнами, наш контент, наша історія, наші переживання, вони вартують абсолютно топових якихось рядків в рейтингах читацьких, не лише в Україні, а за кордоном, і вони цікаві як всередині України, так і зарубіжному читачеві. Дуже часто говорять, що люди, які живуть за кордоном, живуть своїм життям, і вони ніколи не зрозуміють тих подій, які відбуваються зараз в Україні. Як ви думаєте, чи вдалося вам все ж зробити інакше і змусити людей подивитися на цю ситуацію зсередини і все ж пережити разом з нами ту ситуацію, яка зараз є в Україні, яка ще почалася з 2014 року, і зараз ми всі продовжуємо її переживати? Ну, якщо говорити про українців, які живуть то в Україні, то за кордоном, і які їздять туди-сюди постійно, і яким бракує сторінок в паспорті, за рік закінчується закордонний паспорт, то це велике питання, хто де живе. Ми просто розширили дуже сильно тимчасово наш ареал перебування, але це абсолютно нічого не значить. Зв'язки між українцями всього світу, мені здається, зміцніли. І ми потихеньку відходимо вже від колишнього радянського уявлення про те, що коли людина виїжджає за кордон, то вона робиться втраченою для своєї країни, і вона десь там починає все з нуля нове життя і мусить забути про батьківщину, а батьківщина мусить забути про неї. Це такий радянський пережиток, який абсолютно зараз не має ніякої актуальності. Ми всі досить близько, ми вже сприймаємо Європу як свою, я б сказала, б дачу, але ну хай буде за ці два роки, додаткові так, області. Так, з Польщею ми зріднилися, з іншими країнами. Мені важливо трошки інше. Моя книга, звісно, вона про події в Донецьку 2014 року, весна-літо 2014 року. Про «Доця». Про «Доцю». Як починалося російське вторгнення, як починалася російська окупація, що пережили люди, як люди визначалися в своєму ставленні до України, як вони вперше, по суті, стикнулися з такого спецопераціями Росії такого рівня, як це вплинуло на людей. Мені дуже важливо, щоб про це прочитали в Україні і прочитали не з почуття обов'язку, знаєте, тобто, от, мовляв, підтримуємо автора, який пише про війну чи пише про нашу боротьбу, і тому купуємо книжечку і ставимо її на поличку, щоб вона була. А мені хотілося, щоб люди читали її як детектив, як трилер, як любовний роман, як інтригу, як містичну книгу, яку завгодно, щоб брали з собою відпустки. І мені здається, для української аудиторії це так спрацювало, а для закордонної аудиторії дуже для мене також важливо, щоб книга знайшла відгук в серцях неукраїнців. Вона так, перекладена багатьма мовами, звичайно. І не раз мені пишуть, і не раз до мене підходили. Ми провели досить багато презентацій в Європі, провели презентації в Польщі, провели в Чехії були зустрічі.
А зараз це планована Німеччина і ряд інших країн. Так от, люди, які не українці, які не говорять українською мовою, які читали цю книгу в перекладі, вони приходять сльозами, плачуть і говорять, що ми уявлення не мали про те, що насправді відбулося в Україні. Що там у вас було і що ваші люди пережили. І я усіх запитую, а як ви собі це уявляли? Ну, тобто, була ж у вас якісь новини про Україну, вам розповідали, 14-15 рік, у нас війна, а у вас що було? А у нас, каже, було, це подавалося як прикордонний конфлікт або як конфлікт між центром і областями України, між областями, які історично, мовляв, належали Росії і просто прагнули повернутися в російську лону, а митрополія, український центр, Київ, з ними затіяли війну і їх силою, примусом не пускали. Це абсолютно російський наратив, абсолютно російська система координат, яку росіяни дуже успішно накинули на європейського глядача, слухача і на Європу. І от моя книга – одна з тих, яка в міру можливостей на своєму рівні пробиває оцю стіну і показує людям, як воно було, і робить це так, що люди вірять, що люди ставлять себе на місце героїні. І до мене приходять і говорять, от я задумалась, переважно жінки, а що буде з нами, якщо у нас тут почнеться те саме, якщо сюди зайдуть росіяни, а ми країни Балтії, скажімо, а ми Польща, а ми близько, нам же треба бути готовим. І я всіма силами, з усіх сил підтримую їх в цьому. Кажу, так, ви повинні готуватися, ви повинні перевірити ваші пологові, чи є в них підвали, в яких можна приймати пологи захищені. Ви повинні продумати шляхи евакуації, ви повинні подивитися на ваш такмет і на вашу підготовку, і на те, що ваші мужчини і жінки вміють в плані воєнному. І люди йдуть із новим багажем і новими якимись думками. Пані Тамара, виходить, що ви така тендітна жінка. Ви все це зараз намагаєтеся зробити і в Україні, і за кордоном. Тобто сказати людям, що насправді відбувалося, і вони щиро вам вірять, і бачать, що так і було насправді. А ось успіх і секрет того, що вас так сприймають, як ви думаєте, у чому? Ну, я дуже багато бачила на власні очі. Я багато робила власними руками, і мені випала нагода, я не скажу, що пощастило, бо це неможливо назвати щастям, але мені випала нагода бути свідком і безпосередньо бойових дій, і бути, опинятися в тих місцях, де відбувалися ключові знакові події нашої війни. Ми були в ніч виходу, скажімо, з Дебальцева, ми були в інших місцях. Це ви волонтерською діяльністю коли займалися? В якості волонтера. Крім того, я з багатьма людьми я спілкуюся, мене цікавлять ці питання, і тоді цікавили, і працюючи над одною, над другою книгою, я намагалася максимально говорити з людьми, задавати питання. Це з тими людьми, які там жили? Які там жили, без упереджень. Я говорила із біженцями різних поглядів, з різною історією, з різним ставленням до того, що там було. Мені важливо було зрозуміти реальну картину, як одне з найбагатших міст України з досить високим рівнем життя і з прогресією, з майбутнім, із проектами, із виступами зірок світового рівня, скажімо, да, з цими всіма речами, як вони опинилися в стані війни, чому вони повірили в багатьох випадках оцій російській пропаганді, і чому, що росіяни зробили, які вони методи застосували. І коли я про це говорила і про це міркувала, для мене було великим відкриттям, коли я зрозуміла, що при бажанні росіяни можуть те саме повторити не тільки в Донецьку, а вони можуть те саме повторити в будь-якій області України, якщо матимуть час, ресурси, і якщо ми їм не завадимо в зародку, якщо ми не будемо відчайдушно з цим боротися. І я про це писала, і ці обидві книги написані в очікуванні великого вторгнення, великої війни. Для мене було очевидно якось... Це ж ви написали ще якого року? Готова була книга? Книга «Доця» була написана в 18-му році, а «Принцип втручання» був написаний
20-му, 21-му. Тобто ви передбачали вже отак повномасштабне вторгнення? Ну, можна що значить передбачали? Мені багато разів говорять, що от у вашій досі, скажімо, ви там дуже багато передбачили, її можна читати як передбачення, як якісь там розкривати, там якісь епізоди є, які потім втілилися в життя дуже, дуже сильно. Або принцип втручання, скажімо, головна героїня, там у мене вдова військового, який загинув. І це був той час, коли про вдів і про військових, і про наші втрати взагалі не говорили. Цього не було в публічному просторі, майже не було. І про ветеранів у нас дозволяли собі згадувати в такому зневажливому контексті або негативному. Атошник те зробив, атошник все, атошник наїхав на когось, атошник побився в такому, знаєте, ключі. І це був такий період знецінення певного і спроби показати, що війна не справжня, не коротка, що вона от-от закінчиться. Ну, ви знаєте, не знаю, можливо, десь в якихось областях так і було. В Дніпрі інакше ставлення було взагалі і до атошників, от як ви кажете, так, на них. То тут дуже багато волонтерських центрів, штабів, і шпиталь, і лікарні, і все інше, що працювало на той час, от з 14-го року, саме на такий як щит, на щит. І тут дуже багато переселенців було з 14-го року. Тобто Дніпро зсередини відчув це все. Тобто, Дніпро ми не можна був величезним сказати, що... волонтерським центром, величезним хабом. Ми всі проїжджали через Дніпро, ми всі тут зупинялися, тут був такий рух постійно. І єдине, що в 14-15 році з Дніпра можна було їхати з волонтерською допомогою, наприклад, в Широкине, да, яке-небудь, або на південь, або туди, в ті краї. А зараз фронт зовсім підкотився під лінією так. фронту. Да, зовсім Дніпро, по суті, перетворилося на прифронтове місто, вже не тил, а зовсім-зовсім близько. Це правда. Для мене була думка про те, що велика війна буде, вона весь час в мені була. Я бачила логіку їхню, я бачила логіку того, що росіяни роблять, а скільки вони вкладають, а які масштабні вони закладають програми, розраховані не на рік. І було очевидно, що вони ніколи в житті не обмежаться частиною Донеччини, Луганщини, Криму. Що вони захочуть більшого, що вони, їхня мета, і зараз я вважаю, що їхня мета не тільки вся Україна. По суті, вони прямо заявляють про те, що вони планують окупувати країни так званого Варшавського договору. Тобто під ударом буде країни Балтії, під ударом Польща, під ударом Південна Європа. Скільки їм... Це вже буде можливостей, розумієте? І те, що Україна зараз їх стримує, ми даємо час Європі підготуватися. І мені дуже прикро і боляче, бо я бачу, як один в один повторюються події, скажімо, сторічної давнини. Коли в очікуванні великої війни, коли Європа мала б подивитися на нацистську Німеччину, коли Європа мала б подивитися, що собою являє Радянський Союз, і зрозуміти, якого вони агресора своїм небажанням втрутитися, виховали і витягли із лаптів, і озброїли, і дали їм заводи, і все інше, і що відбувається. Але тоді якось так само відбувалася оця політика перечікування, замирення, сподівання, що все... Минеться якось. Що минеться малою кров'ю. Малою кров'ю була Україна, вважалась. Ну і Польща тоді. Був поділ Польщі. Тобто вважалося, що малою кров'ю Європа обійдеться. Знову зараз те саме. Ми бачимо, що є думки про те, що росіян і імперську амбіцію можна задовольнити, кинувши їм на розтерзання Україну. Так не буде. Ми знову на порозі величезної, великої війни. І якщо зараз сильна Європа, багата Європа не втрутиться, ми ж не просимо у них людьми. Хоча могли б, чесно кажучи. Могли б, чесно кажучи, зважаючи на всі обставини. Там вже ж українці закінчуються, знаєте? Це вже ми могли страшно. Б говорити про те, що нам потрібні люди. Ми просимо зброю, ми просимо гроші. А в таких великих війнах а гроші взагалі не мають ніякого значення. Ви можете їх кидати, як в топку. Це папірці за великим рахунком. Якщо ви ними купуєте собі час і купуєте життя своїх людей, то зробіть.
Пані Тамаро, знаєте, виходить, що ми якраз, от ви в своїй особі, ви на цьому наголошуєте, ви про це постійно говорите, ви проводите заходи різні і постійно про це йдеться мова. Але чи чують вас? Ось питання. І хто? І хто повинен вас почути? Чують. Але я б сказала, що чують впіввуха. На одним вухом чують, а друге вухо дуже сильно залите воском російської присутності, російської пропаганди і сподіванням на те, що росіяни рано чи пізно образумляться, і що вони передумають, і що вони встидяться, і вони зроблять якісь висновки, добровільно відступлять. І це дуже сильно відчувається і в Європі, зокрема в тому, що там дуже потужне російське лобі на всіх рівнях, на академічному, в культурному середовищі, в видавничому середовищі, в середовищі цивільних проєктів і різного роду грантів і програм для підтримки, скажімо, культурного сектору. У них надзвичайно високий там вплив. Зокрема, коли запрошують українців до виступу на різних форумах, гласно, але не гласно ставлять перед фактами, що ви будете говорити разом з росіянами, що це не буде презентація української точки зору, що це не буде презентація України, що це буде дискусія із росіянами. І коли ми відмовляємось від такого формату дискусії, або ставимо організаторів перед фактом, що буде скандал, ми будемо про це говорити, вони дуже знехотя відступають, ну добре, погоджуються, вони тоді прибирають або не прибирають. Угу. Прибирають українців деколи, іноді прибирають росіян з програми фестивалів. Але от у нас, наприклад, у Польщі був випадок, коли троє українських письменниць, і я в тому числі, ми сидимо на сцені, у нас всього година дискусія, враховуючи, що це все з перекладом, тобто час кожній із нас 10-15 хвилин для виступу – це максимум. І ці 10-15 хвилин ми змушені відповідати на питання модераторки про російських письменників, про російську культуру, чому росіяни те-то і те-то зробили, а що буде далі з Росією. Тобто нас в примусовому порядку знову повертають в дискурс і змушують говорити про Пушкіна, як би ми цього не хотіли. І це є. І для того, щоб... Як це побороти, пані Тому? Над цим працюють дуже багато українських інтелектуалів, викладачів, вчених, письменників, журналістів, маса людей, дуже багато жінок, ну, тому що вони виїзні, і вони переважно зараз, оця, як ми називаємо це, культурною дипломатією, вона лягає на плечі жіночі дуже часто. І ми лупаємо цю скалу. Потрошку, але ситуація змінюється на нашу користь, але повільніше, ніж нам би того хотілося. Ще одна книга, це вже, мабуть, останнє буде питання, ми про неї трохи поговоримо і про ті книги, які, можливо, зараз в роботі у вас ще є, так? Ось про що ця книга, вона трошки пізніше була написана вже. Ну, це трошки пізніше, вона не така вона не документальна, вона не має під собою документального підґрунтя, це детектив, але героями цього детективу є люди, які воювали, або люди, які опечені так чи інакше війною, і люди, для яких війна так і не почалась. Угу. Вони всі живуть в одному райцентрі на Черкащині, у них там відбувається своя інтрига, свої події. Для мене ця книга дорога, в тому числі тому, що мене часто запитують, чи буде продовження цієї серії, чи буде продовження детектива цього. На рахунок продовження серії детективної я не впевнена, але я думаю, що буде для мене особисто продовження теми. Мені дуже цікаво зараз міркувати про жінок наших, причому про жінок середнього віку, які зараз дуже сильно проходять певну світоглядну кризу і роблять великий аудит своїх установок і оцінюють, наскільки вони правильно жили, неправильно, який багаж вони винесли настанов і наставлянь від своїх мам і бабусь, що спрацювало, що ні, що треба в сучасному світі трошки змінити і яким є насправді становище жінки в суспільстві, в країні і за великим рахунком, чого ми самі для себе хочемо і яка наша мета. Мені хочеться, щоб у нас була чесна розмова на цю тему. І я пишу зараз третю книгу, третій роман. І якщо все буде нормально, якщо нас не розбомблять, якщо десь там не станеться якихось таких подій, я дуже сподіваюся, що цього року він вийде
у видавництві «Білка», там, де друкуються всі мої книги. І ми як якимось чином про це ще поговоримо. Але, ну, звісно, також буде про війну. А війна є фоном, війна є чинником впливу, який дуже сильно змінює все, що довкола нас. І неможливо писати навіть детективи, навіть містику якусь, навіть якісь фентезі, не згадавши про війну. Це якраз те, що зараз людям потрібно, тому що ми не можемо відійти від тих подій. Ми повинні собі, коли читаємо, уявити, що переживала та людина чи інша, як вона вийшла з тої чи іншої ситуації. І взагалі ви як провідниця, мабуть, в такому сенсі дуже доброму читацькому. І допомагаєте людям зрозуміти і побачити правду, побачити те, що було насправді. Так. Дуже дякуємо вам, дякуємо, що вам, приїхали за запрошення, до нас, до нашої студії. Тамара Горіха-Зерня сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.